ця калина. Дуже вірю в перемогу. І мої слова, вони збуваються. Вітаю, це зіркове інтерв'ю. І у нас сьогодні в гостях українська співачка з французьким серцем Марі Пежо. Вітаю вас. Вітаю вас. Дуже радий вас бачити. Ви постійно долучаєтесь до різноманітних громадських, благодійних заходів. І, наскільки знаю, виступаєте дуже часто для військових. Сьогодні ви даєте такий міні-концерт, будете виконувати пісні «Квітки цисок». Розкажіть, власне, про сьогоднішній концерт. Я хочу вам сказати одне. Мені дуже приємно, що ми сьогодні живі. Це подяка велика ППО і всім-всім, хто на сьогоднішній день в ВСУ. Хлопцям, які нас захищають, вони захищають перед в'їздом в столицю. Вони нас дуже-дуже-дуже спасають. Кожен день ми знаходимося як на пульсі. Тому артисти, вони вносять якусь душу, вони спілкуються з військовими. І я хочу просто бойовий дух піднімати тим, що я співаю сьогодні пісні українські. Українська культура – це саме-саме світле, що може бути в нас. Тому я співачка з французьким серцем, але Україна – це моя батьківщина. Чому я хочу ще попередити, що життя хлопців, їх натхнення, їх наснага, їх життя – все залежить від того, що ми молимося за них. Моя молитва, написана мною, вона робота, як кажуть. Буде тобі вражити, так як відьма скаже. Тому Марі Пежо не відьма, Марі Пежо світла людина, яка співає просто во благо суспільства і дарує чому пісні «Квітки цисік». Вона дожила до 44 років, вона була унікальною, але вона зробила єдиний концерт в Україні. Вона жила в Америці, вона співала для України. І тому її чоловік зробив так, що вона стала відомою і приїхала на батьківщину. Це було 40-ві роки і, ну, як завжди, заважало, понятно, що. От. І вона просто приїхала і дала один раз концерт. Пісні «Черемшина», пісні для реклами «Кока-кола». Це робила все «Квітка цисік», «Квітослава». І я плачу, коли чую, як вона співає. В нас багато співачок співає «Квітку цисік». І Муха Оксаночка, і Ніночка Матвієнко. Ну, Марі Пежо сьогодні дозволила собі теж проспівати її. Які композиції прозвучать сьогодні? Сьогодні буде «Черемшина», «Ой, верше, мій верше», «The World», пісня, яку вона співала для компанії «Кока-кола». Буде пісня «Я піду в далекі гори». В нас, до речі, на першій «Квітки цисік» був Євген Коваленко, це керівник гурту «Кобза». І він розповідав історію, він бачився з квіткою в житті. На другому концерті в нас була народна теж артистка Світлана Мирвода, яка теж заспівала і підтримала мене в цьому проєкті. Тому сьогодні тричі проєкт «Квітки цисік» лунає в Докер-пабі, і де ми можемо їздити, ми співаємо її. Окрім власне цих пісень «Квітки цисик», ви будете співати і свої авторські пісні. Які пісні прозвучать ваші? Ви знаєте, навіть в відеореклама звучить моя пісня «Сон кохання». Дивний сон, бо кохання спасає, лікує. Тому сьогодні буде звучати «Сон кохання», сьогодні буде звучати «Magical Dance». Я співаю багато проєктів і «Tribute Madonna», я співаю багато на англійській мові, на французькій мові. Тому сьогодні буде такий коктейль із цих пісень. І не пам'яті «Квітки цисік», в мене вона жива, тому я на рекламі в розах. Я хочу, щоб вона сьогодні була як ангел. За час війни ви написали якісь пісні? Звісно, я написала і вірші. Мені наснилось, що закінчилась війна, домовилися всі та зупинились. Дитячий сміх луна, сирени змовкли та у сміх перетворились. І кожен день кіт улибається, то, мабуть, їдуть гості. Вона в обіймах шовку і звучить Шопен. Нема ніде ні заздрості, ні злості. Це дуже красивий вірш, і я думаю, я вірю в перемогу, дуже вірю в перемогу. І мої слова, вони збуваються. Тому я просто магічно хочу, як кажуть, повлияти на Україну, на дух нашої держави. Тому що від пісень багато чого буває. Пісня – це магія. Магія кохання, магія життя. Тому все буде добре, тому що Київ – це місто сили. І в Києві ніколи не буде війни, так сказала Марі Пежо. До речі, а де ви застали війну?
Я застала війну, я не виїжджала ні на один день з України, я жила в Києві всі ці дні. З 22-го до 22-го, як нас, кажуть, накрило з подарком. І ще й мамочка заболіла з татом, тому я просто вірна своїй державі, я ніколи нікуди звідси не поїду. Я буду тут, тому що я буду краще співати тут французькі пісні. Я проживала і в Америці, я проживала во Франції. Але Київ – це просто найулюблений город, тому що я народилася в цьому місці. До речі, у нас в програмі є музичний стоп-кран, коли зірки співають наживо. Можете зараз щось таке зімпровізувати від душі? Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гнізечко звили в стрісі, а чабан жене у тару плаєм, тьохнув пісню соловей загаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде Марина, жде. Браво, правда, аж так до глибини серця і мурашки по шкірі. Настя, покажи, у мене мурашки по шкірі, правда. І наостанок, ваші побажання нашим читачам та глядачам оперативної «України.Інфо». Вірте в себе. Найголовніше – це віра, надія та любов. Тому в нас є пам'ятник «Вірі, надії, любові» і їх сестрички Софії. Але вірте в себе, хлопці, тому що все буде добре, ваше життя буде сьогоднішнього дня спасене. Тому що я хочу просто молитися за вас, молитва за Україну від Марі Пежо. Нехай нам допоможуть всі сили, Всесвіт нам допоможе, щоб наш город більше не страждав, щоб більше не страждали діти. Я знаю, що найголовніше в цьому житті – це життя людини. Це наше життя. Нехай все буде добре. Нехай все буде гарно. А я вам щиро дякую за інтерв'ю. Слава Україні! Героям слава! Обніму!